Залучення інвестицій, іпотека для захисників. Форум із такою назвою відбувся у Коломиї. Для того, аби обговорити будівництво доступного житла для військовослужбовців. Про всі деталі розкаже Ірина Некорович, яка також побувала на заході. У Коломийській громаді хочуть забезпечити військових житлом. Для цього влада готова виділити 10 гектарів комунальної землі, каже міський голова Богдан Станіславський. Знаючи, що уряд має таку добру програму «Іпотека» під 3%, ми хочемо долучитися як органи місцевого самоврядування, щоб ми зробили ще більше, тобто додавши, наприклад, наші землі, комунікації, ми зможемо зменшити вартість квадратного метра житла. Створивши максимально вигідні умови для купівлі помешкань, пояснює голова громади, хочуть віддячити військовим за захист держави. По-друге, ми розуміємо, що як вони будуть тут, будуть дислокуватися військові частини, це буде надходження в місцевий бюджет. Ми бачимо за останній рік, що якраз дякуючи нашим військовим, ми маємо можливість допомагати і військовим, і змінювати інфраструктуру в Коломиї. Модератором заходу був Павло Шеремета. Він обіймав посаду міністра економічного розвитку і торгівлі України у 2014 році. Каже, нині передусім потрібно інвестувати в комфортні житлові умови для захисників, а для цього залучати державні, приватні та іноземні джерела фінансування. Для захисників треба знайти хорошу фінансову модель. Я радий, що тут є представники, власне кажучи, військових, місцевого самоврядування, фінансових організацій, банків, державних інституцій, які сприяють цьому процесу. Воно не звалиться саме. Ось тут треба це організувати процес. Це не є дешева інвестиція, це не є просто. Також важливо розробити чіткий план, який пришвидшить отримання житла військовими, переконаний виконавчий директор регіонального відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук. Асоціація міст України на цьому форумі в комунікації з всіма представниками буде обговорювати, який це має бути алгоритм для того, щоб в майбутньому мультиплікувати або запропонувати уряду зміни до діючої постанови або до діючого законодавства, щоб цей алгоритм або спростити, або удосконалити. Тому що не до кінця він є зрозумілий всім і не до кінця він працює. Голова Івано-Франківської військової адміністрації долучилася до панельної дискусії про участь органів влади у забезпеченні житла військових. Світлана Онищук переконана, для цього потрібно підіймати економіку області. Для нас важливо перше було зберегти бізнес на території нашої області. Ми шукали всі можливості, локації, щоб їх розмістити, щоб вони не виїхали за кордон, тому що це є сплата податків місцеві наші бюджети і в обласний бюджет. Відповідно, це ще раз хочу повторитися, підтримка наших воїнів. Своє бачення іпотеки для захисників висловили й забудовники. За словами Олега Сметанюка, важливо створити можливість доступного кредитування не лише вже з даних квартир, а й на етапі їх будівництва. Багато квартир продається до того, тобто хочуть кредитувати готові квартири, але треба фінансувати і не готові квартири, це в першу чергу, бо багато військових не купують. Та якби держава виступала або банки інвесторам під час будівництва. Заступник начальника штабу 10-ї гірсько-штурмової бригади Віктор Пекарський каже, питання забезпечення військових житлом нині є актуальним та навіть болючим. Їх вирішення через іпотечні програми дасть можливість відчути себе більш соціально захищеними, менше відволікатись при виконанні бойових завдань та впевнено дивитись у майбутнє. А після нашої перемоги найцінніші представники наших військових колективів швидше за все приймуть рішення продовжити проходити службу на теренах Прикарпаття у своєму власному житлі при цьому. А командування військових частин збереже або навіть підсилить свій кадровий склад, який готовий в будь-яку мить виступити на захист нашої батьківщини. Доступне житло, яке планують спорудити в Коломиї, зможуть придбати не лише військовослужбовці, а й усі інші категорії населення, що передбачені програмою «Є оселя» – медики, педагоги, правоохоронці та науковці.